Вітаю, в ефірі студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гричаний. І найближчі півгодини ми будемо спілкуватися про розвиток агропромислового комплексу нашого регіону. У нас в студії Олег Муратов, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Олеже. Дякую за запрошення, вітаю наших телеглядачів. Я читав таку річ, що от, власне, цьогоріч, вибачте за тавтологію, ми очікуємо ледь не рекордний врожай. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Якщо так, то за рахунок чого вдалося, напевно, вдасться досягти таких показників? Ви правильно зробили таку невеличку паузу, тому що, як кажуть, курчат восени рахують. Тому дійсно, на сьогоднішній день... То показники загалом високі були. За станом на сьогоднішній день... В області десь намолочено, думаю, близько 1,8 мільйона тонн ранніх зернових і десь трішечки більше 120 тисяч тонн ріпаку. Тобто практично вал фізичний, якщо там ще взяти ще деякі, завтра вже перевищить 2 мільйони тонн. Це набагато краще, ніж в минулому році, це краще, ніж в позаминулому році, це десь на рівні найкращих показників 16-17 років. Середня врожайність по озимій пшениці і по озимому ячменю склала трішечки більше 40 центнерів з гектару. Це теж нормальний показник. Безумовно, є певні ризики. І ці ризики, вони в першу чергу погодні. Тому що особливо в червні і зараз в першій половині липня ми бачили, що були рясні опади. І не, тільки, минулого тижня і не тільки опади, а це ще був шквальний вітер. Тому, на жаль, маємо певні втрати. І там, де, наприклад, де ми ячменю планували зібрати 60, ми збираємо 40. 40, це я сказав, це теж нормально, це теж добре. Я спілкуюся з нашими сільгоспвиробниками. В цілому вони задоволені, вони стараються, вони вважають, що це їм дасть можливість трішечки підняти, скажімо так, накопити, підкачати десь свої мускули в переносному сенсі після дуже складного минулого року. Дуже складного. І досить складного позаминулого року. Але є певні побоювання, особливо по півночі, особливо по кукурудзі, особливо по соняшнику. Там, де оця остання негода, вона просто повалила. Це ж ми розуміємо, що якщо ми беремо там пшеницю, ячмінь, то десь там пів метра має, а якщо ми маємо кукурудзу, там до метра, і соняшник теж до метра, і там, якщо воно вже зламало, повалило, то його вже потім не піднімеш. Максимум, що можна зробити, це його на зелений корм косити тваринам, але в нас, на жаль, на сьогоднішній день тваринництво, вони дуже розвинуто. Буквально сьогодні був там у нас фермер, досить серйозний, там пару тисяч гектар землі, він каже, ну так склалося, що можу тільки на зелений корм скосити, але сам тваринництво не тримаю, поможіть мені знайти, кому це можна продати. А чому, до речі, у нас постійно м'ясомолочна група провисає в структурі нашого сільського господарства, нашого регіону? Звичайно, це, ця проблема вже дуже давно. Да. Це питання, ця проблема давно. У нас, якщо брати сьогодні кількість поголів'я великої рогатої худоби і порівнювати з початком 90-х, то це десь мінімум в 7-8 разів менше, а можливо і в 10 разів менше. А то чому так відбувається? Тому що це бізнес. Вибачте, те, що більш рентабельно, тим сільгоспвиробник сьогодні займається. Особливо на орендованій землі. Якщо він бере на 5-7 років землю в оренду, він навряд чи буде вкладати туди великі кошти. Дивіться, тваринництво – це великі кошти. Це одноразово великі кошти, які треба вкласти. І це віддача, яка окупність йде там 2, 3, 4, 5 років. Якщо там вдається за 3 роки окупити, це дуже класно. А якщо ми беремо, наприклад, то ми восени сіємо пшеницю, влітку її збираємо. За один сезон, за один маркетинговий рік повністю обертаються кошти. Ну, у нас же проблема навіть порівняно з іншими регіонами України, які знаходяться загалом в схожій ситуації. Не трішечки, трішечки не так. Це позиція, яка сьогодні ви озвучили, вона має проблемне місце для всього півдня України. В першу чергу це кліматичні умови. Для того, щоб тримати тваринництво, особливо молочне скотарство, велику рогату худобу, потрібна кормова база. Кормова база – це значить, як у нас сьогодні, коли ми беремо сівозміну в полі, ми бачимо там, умовно кажучи, йде пшениця, потім ріпак, потім ячмінь, потім соняшник.
І знову, практично 3-4 роки це сівозміна. Це ненормально, сівозміна повинна бути там 7 років, наприклад. І в сівозміну повинні входити обов'язково кормові культури, обов'язково пар, обов'язково багаторічні трави. Цього немає, тому що для того, щоб виросла нормальна багаторічна трава, треба її, щоб була певна кількість опадів. На півдні України цих опадів недостатньо. Немає. Тому у нас тваринництво в Україні і розвинуто. Сумська область, Чернігівська область, Західна Україна. Там, де більша кількість опадів. І де менш, можливо, якісні землі. Не такі чорноземи, як в Центральній Україні. Тому що для того, щоб виросли багаторічні трави, там не потрібні такі. Потрібна достатня кількість опадів. Достатня кількість опадів – це достатня кормова база. Ви мені задасте питання, як це питання можна вирішити на півдні України. Єдиний варіант – це зрошення, тому що наявність зрошуваних земель дає можливість ввести кормову базу. Наявність кормової бази дасть можливість фермеру тваринництву. А я хочу сказати, що, наприклад, по молоку на сьогоднішній день рентабельність нормальних господарів близько 40-50%. Це нормально. Тобто, умовно кажучи, 8 літрів молока обходиться собівартість, продають по 12-13. Ну, цілком нормально. Нормально, абсолютно нормальна рентабельність. Але для цього треба мати певну підготовчу базу. І от, власне, я хотів перейти до... Для чого гарно тваринництво? Тому що це кошти, живі кошти кожен день практично. І вони не так залежать від погоди. Тут багато є питань. Це селекція, це догляд за тваринами, це повинна бути сучасна сама система, скажімо так, доїння цих корів. Але все це можливо зробити тільки тоді, коли будуть корми, а корми будуть тоді, коли буде тваринництво. Тваринництво дасть нам можливість нормальні продукти, скажімо так, це здоров'я нації, паралельно це органічні добрива. Це того, чого вкрай не вистачає на сьогоднішній день, тому що земля зношується, як будь-яка річ, земля зношується. Як, наприклад, автомобільні шини, коли автомобіль проїздить, там їх треба, вони зношуються. А відновлювати його можна лише в першу чергу за рахунок органічних добрив. Органічні добрива – це, вибачте, той побічний продукт життєдіяльності тварин, який вивозиться там пізно восени чи взимку, він вивозиться на поля, і потім він підживлює ці поля. Це досить складно, але нам зрозуміло. Тому без зрошення ми не бачимо тваринництва, розвитку на Одещині взагалі. От я знаю, щодо, власне, зрошення реалізується кілька проєктів, розкажіть детальніше. Все дуже просто, ми починали з 6 проєктів із десь близько 20 тисяч гектар, сьогодні ми маємо 12 проєктів, по декільком з ним, точніше по трьом, уже тендери пройшли і зараз йде процес виготовлення проєктної документації. Ще по декільком тендерам зараз проходять тендери, вони повинні бути буквально сьогодні оголошені. Я ще не дивився, встигли ми їх оголосити чи ні. Якщо не сьогодні, то завтра оголосимо. І теж буде запущено. Тобто ми вже на сьогоднішній день з обласного бюджету вклали в розробку проєктної документації 10 мільйонів гривень для того, щоб мати можливість розробити документацію, провести експертизу і тоді... Нам обіцяє держава підставити плече, тому що це державні меліоративні системи, вони в державній власності знаходяться. І якщо так говорити, як говориться, по-хорошому, государство само повинно було виділити гроші на це. Але ми розуміли, що є певні складнощі, що коштів на всіх не вистачить. Хто перший встав і хто перший зробив ті проекти, на сьогоднішній день Одеська область є піонером, лідером в цьому питанні, той перший і отримує кошти, і це нам дасть можливість, якщо ми в цьому році, не якщо, а коли ми в цьому році зробимо ці проекти, коли ми проти... Тобто, наскільки я зрозумів, те, що ви вклали з обласного бюджету, так, має сприяти тому, що держава теж безумовно, вам пріоритетно, як пріоритетний регіон, виділить кошти. Безумовно, тому що, інакше це, знаєте, любов должна бути взаємна. Це абсолютно нормальне явлення. Тому ми підійшли до цього питання, що десь восени ми оголосимо, можливо, десь наприкінці серпня оголосимо тендер, де якийсь там місяць вони пройдуть. В принципі, там роботи ремонтні, вони не мають такого зовсім вираженого сезонного характеру. Там більша
мабуть, більша частина буде витрат – це обладнання. Закупка нового обладнання для насосних станцій, тому що на насосних станціях обладнання 70-х, 80-х років. І після того воно не купувалося. Знаєте, як зараз працюють насосні станції? Якийсь десь двигун зламався, зібрали з тих непрацюючих насосних станцій, привезли, інші двигуни чи з двох один склали і пішли працювати. Сьогодні у нас в області зрошується близько 55 тисяч гектар землі. При реалізації цих проєктів тільки по Бессарабії нам дасть в наступному році плюс 40 тисяч гектарів. А практично ми хочемо до кінця наступного року вдвічі збільшити, тобто вийти за цифру 100, колись була цифра 220-230, і ще за два роки вийти на цифру 200. Приблизно це те, що під 200, те, що реально на сьогоднішній день зрошувати. Тобто це... в живих грошах, от якщо порахувати, це приблизно яка рентабельність у цих проєктів буде? Ви знаєте, тут, я розумію, тут що важко порахувати, да, але я хочу вам сказати, я бачу іншу рентабельність по результату. Наприклад, якщо без зрошення от сьогодні мають 40 центнерів, і це гарний показник, то зрошення дає можливість давати 70-80. Я сам був на цих полях, я дивився на пшеницю, яка дасть 8 тонн з гектару. А це, вибачте, зовсім інші цифри. На сьогоднішній день, умовно, беремо, пшениця вартує десь близько 250 доларів на сьогодні. Ціна була упала, зараз трішечки підняли. Тобто 4 тонни – це дає 1000 доларів доходу з гектару. При витратах десь приблизно 600-максимум 700 доларів. При зрошенні дасть 2000 доларів з гектара, при витратах десь приблизно в 1000. Це зовсім інша економіка. Навіть при тому, що для того, щоб гектар землі отримав зрошення, ми ж робимо так, що магістральні системи, ми розробили проекти, держава фінансує реконструкцію. А всі інші внутрішньогосподарські системи, всі інші капельне зрошення, дощувальні установки, це все придбавають наші фермери. Вони вже їх придбавають, і вони вже, я їздив, бачив своїми очима не один раз, що вони, не чекаючи навіть нас, вони починають прокладати, вони розуміють, що в наступному році вже буде вода. А в цілому реконструкція гектару під зрошення десь приблизно 1,5 до 2 тисяч доларів США. Тобто це разово треба вкласти, але за 2-3 роки воно повністю окупається. Ну і далі йде прибуток. Це інші кошти, це інші, в принципі, це інший, скажімо так, це інший рівень життя. Сільського населення теж. Тому що якщо є вода, то дуже багато людей займаються, відновляться ті всі невеличкі одноосібники, які мають десь 50 соток, гектар землі, вони будуть вирощувати овочі. Я вам скажу так, ми на минулому тижні до нас приїздив один інвестор, дуже серйозна людина, я його давно знаю, він тут на сьогоднішній день, там, умовно кажучи, нещодавно їхня група придбала десь роки півтори тому завод «Чумак», відомий. І ми прорахували, на сьогоднішній день є дуже великий, скажімо, попит на томатну пасту, який не задовольняється в світі. Він каже, я готовий поставити ось його, наприклад, завод на 30 тисяч тонн томатної пасти. Ми прорахували, але каже, я поставлю 3 заводи в Одеській області, але коли я буду розуміти, мені треба продукт, помідори. Ми порахували, скільки як їх і потрібно. І, в принципі, людина на 10 років наперед готова укласти контракти. Гарантована реалізація з гарантованою рентабельністю. Розумієте? Це дасть зовсім інше. А овочівництво – це, ну вибачте, там зовсім інша кількість треба зайнятого населення. Це працевлаштування, це доходи, це життя, якщо чесно так кажучи. Давайте я так трошечки забагато, мабуть, розмови. Ні, детально ви якраз розповіли, тому що тема достатньо складна, і от щоб наш глядач якраз розумів... Мені здається, що я так розклав, так? Да? Так, 100%. Але в нас є ще одна велика тема. Я обов'язково от маю з вами поговорити про ринок землі. Декілька тижнів він вже як відкрився. З 1.07 де юре, так. От. І, власне, яке ваше ставлення, як ви от зараз вже на практиці бачите цей процес, як він іде? На практиці я бачу цей процес, ну, річ. На сьогоднішній день можна дискутувати багато про обмеження, але річ була необхідна. Це прогресивна річ, від цього, ну, інакше ми, нам нема звідки і нема
немає реперної точки і немає горизонту, куди треба рухатись. А сьогодні ми це маємо. В тому розкладі, який є на сьогоднішній день, ну, в країні, мабуть, десь на сьогоднішній день здійснено близько 2-2,5 тисяч угод купівлі-продажу землі. По Одеській області десь, може, сотня, може, трошечки більше. Цифри кожен день оновлюються. Ну, саме от і хотілося б спочатку, поки ми до практичної складової не прийшли, все-таки сам закончив, ви оцінили, тому що багато критики. Хтось каже, що іноземці скуплять українську землю через підставних осіб резидентів. Хтось каже, що навпаки, не пустили іноземців, я розумію, тому що наші олігархи хочуть усе скупити, щоб не було конкуренції. Це дуже багато от таких суперечливих думок, тому мені хотілося, щоб ви оцінили сам закон. В цілому я його оцінюю позитивно. Безумовно, життя покаже, наскільки він дієздатний. Знаєте, от, наприклад, податковий кодекс, там він був прийнятий у 2011 році. За 10 років в нього внесли більше тисячі змін. Це говорить про те, що цей закон потрібний і він життєздатний. Є закони, в які там, ну, умовно кажучи, за 10 років внесли там, можливо, навіть не одної зміни не внесли. Це не значить, що він такий класний, це значить, що він не працює. Не працює цей закон. Я думаю, що в цей закон про ринок землі буде ще вноситься досить багато прав. Ну, просто коли люди вже отримують право власності на цю землю, то ну, закон можна змінювати вже буде скільки разів завгодно, але змінити ситуацію буде важко. Людина. Якщо це її майно, вона має право ним розпоряджатися. 100%. Да? Дивіться, у вас є квартира, наприклад, чи дім, і автомобіль, да? І ви маєте право повністю розпоряджатися. Продати за ціну, яку захочете. Ну, там є певні обмеження, не нижче нормативної оцінки, але все ж. Подарувати кому захочете. Ну, я не знаю, зробити все, що заповісти кому захочете. Власне, розпоряджатися правом власності. А людина, яка отримала землю в результаті земельної реформи початку 90-х років, земельний пай, вона його оформила, в неї є документи на цей пай, але вона не мала права цим розпоряджатися. Скажіть мені, будь ласка, з точки зору здорового глузду, хіба це нормально? Ні, це не нормально, я ж кажу, але питання в ризиках. Наскільки якісно виписаний цей закон? Тому що є дуже багато ризиків, пов'язаних з ринком землі. Тому я не кажу, що закон поганий. Мені от цікава ваша оцінка саме ризиків, пов'язаних із цим законом. Я ж вам кажу, тільки життя покаже, наскільки цей закон життєздатний. Чому? Тому що з тих, наприклад, 2,5 тисяч угод, які відбулися, я впевнений, що відсотків 70 – це всього-навсього, скажімо так, легалізація тих фактичних угод, які були раніше. І десь до кінця року мінімум половина угод – це буде легалізація. Це ті суперфіції, якісь розписки і так далі, коли люди вже гроші отримали за цю землю 15 років тому, 10 років тому і так далі. Тому закон реально запрацює десь на початку наступного року, коли ми побачимо, наскільки це. Якщо сказати так чесно і відверто, то в тому вигляді, який він є на сьогоднішній день, він особливо інвестиційної привабливості немає. Ну, знаєте, збирати по 100 гектарів на всіх своїх родичів, близьких родичів, родичів і так далі, повірте, це не так просто. Тим більше, що всі ці родичі повинні дати певний документ, підтверджуючи те, що у них кошти легально отримані. Розумієте? Зароблені кошти. Не десь із-під поли до статі. До речі, можливо, зараз, я вам скажу, для певних людей, сьогодні ж наш оголошена податкова амністія, яка буде у нас до 1 вересня, якщо я не помиляюсь, 2022 року. Починається з 1 вересня цього року і закінчується 1 вересня 2022 року. Можливо, ця певна податкова амністія, в яку, в принципі, чесно кажучи, у нас в країні особливо не вірять, все-таки для певного контингенту людей необхідна для того, щоб показати, що ці кошти в них є. Але там є маса нюансів. Вони можуть показати майно, вони можуть показати рахунки, вони можуть показати, але вони не можуть показати кеш. І це питання, відверто кажучи, тому що ті люди, які сьогодні будуть скупати землю, ну, в нас народ, чесно кажучи, не дуже привик довіряти банківській системі, особливо, пам'ятаєте, був банкопад 8-9 роки, потім був банкопад там 15-16-17 роки, і люди не дуже довіряють.
Тому питання досить серйозне, як людина докаже, а вона повинна доказати нотаріусу, що в неї легальні кошти. Інакше вона не зможе, нотаріус не зможе цю угоду завірити, оформити. І це тільки життя покаже. Сьогодні, наприклад, є певні недоліки, що під цю землю попали і 6 соток під садівництво, які люди колись отримували в рамках просто приватизації. Тепер той, хто хоче в них купити ці 6 соток, він теж повинен отакий стос паперів підібрати. Є моменти. Моменти є, але перспектива, чесно кажучи, тут я думаю, що це безумовно це перший етап більш серйозної земельної реформи. Але я вважаю, що вже наступний етап земельної реформи безумовно треба проводити всеукраїнський референдум. І як народ скаже, так воно і буде. А результати... Це щодо іноземців ви маєте на увазі. У нас же другий етап буде з 2024 року, коли юридичні особи зможуть купувати. Я так розумію, що іноземці це вже потенційний третій етап, чи буде він, чи ні. Ну, дивіться, умовно, іноземці, не іноземці. Сьогодні, якщо юридична особа зайде, їй нічого, нема ніякої складнощі діяти за законами України і віднайти тих же ж... мешканців України, які будуть засновниками. Ну, там же прописано так, що там, якщо зайдуть не резиденти в цю юридичну особу, то вона автоматично має позбутися української землі. Там ніби отак виписано. Як воно буде через 3 роки, не знає ніхто. Ніхто не має. Успішність реформи і цей кейс, як нинче модно виражатися, формується зараз. На мій погляд, перший крок правильний, він, мені здається, недостатній. Тому що я спілкуюся з людьми, з фермерами. Вони кажуть, ну ви знаєте, люди не сильно хочуть продавати, а люди, я, в принципі, нормально на це реагую. Тому що люди чекають, що виросте ціна. Для людей це якийсь стратегічний запас. Він розуміє, що поки в нього земля є, він, умовно кажучи, сьогодні середня вартість оренди гектару землі десь приблизно 4 тисячі гривень. Якщо в мене є 2 пая по 5 гектарів, це 10 гектарів, це 40 тисяч гривень. Нехай навіть я там заплачу податок 20%, все одно в мене 32 тисячі гривень на рік лишається. Які це кошти? В селі можуть допомогти. 32 тисячі гривень в рік – це вартує десь навчання в середньому українському вузі зараз. Ну, такі прайси виставлені. Ну, да. В принципі, свою дитину можна відправити на навчання, правильно? Ну так що, ну продав ти цю землю, ну є в тебе 10 гектар землі, ну отримав ти за неї там навряд чи більше, ніж 2 тисячі доларів, да? І що далі? Ну 20 тисяч, ну вроді якби кошти, нічого толкового на них зробити не можна на сьогоднішній день, бізнес не відкриєш. І так далі. Тому люди не дуже спішать, і я думаю, що вони правильно роблять, що вони не дуже спішать продавати землю. Вони, як наші, знаєте, як українці, треба подивитися, подумати, ще раз подивитися, ще раз подумати. Але, в принципі, це нормально, тому що коли буде власник землі, умовно кажучи, ви власник, ви собі купили там 100 гектарів землі, і ви розумієте, що ви можете, тепер ви можете. Не обов'язково її самому цю землю обробляти. Ви теж її можете здавати в оренду якомусь холдингу. Але враховуючи, що це ваша власність, ви вже можете ставити певні умови. І ви можете так, оце я точно знаю, що, бо багато хто казав, що після ринку землі оренда зросла. Ціна оренди зросла. Вона вже декілька років зростає. Якщо там 5 років тому це було не більше, там, умовно кажучи, 100 доларів, то зараз 150. А в центральних областях України і 200. 5 тисяч гривень за гектар – це вже те, чого сьогодні просять. Це залежить від місця, від того, якщо в тебе 2 гектари, ну у вас 2, да? Це ж там дрібно. Якщо ви здаєте 100 гектарів, там одним масивом, а 100 гектарів – це в принципі те поле, 100-150 гектарів – це стандартне поле для полива, для меліорації. То ви вже можете диктувати свої умови. Не захоче один, прийде інший. А якщо на цьому полі ви покладете ще й свої зрошувальні системи, то здавати ви його, мабуть, будете по 10, а може і по 12 тисяч за гектар в рік. Продовжуючи... Це буде формувати принципово новий клас так званих рантьє, як нас вчили колись в політичній економії і прописано було в капіталі.
Це принципово інший клас, який буде жити на такі доходи. Тому що у нас був такий прошарок в Україні, це був досить серйозний прошарок людей, який жив за рахунок процентів на депозити. Ви пам'ятаєте, що валютні проценти на депозити були і 10, і 12, і 15%. Я пам'ятаю, що ще навіть в 16-му році до приватизації Приватбанку вони теж давали 10% річних в валюті. А це досить суттєво. Той людина, яка там щось продала чи сходила, там моряк сходив там декілька рейсів, собі відклав кошти, і він, в принципі, на них жив. Зараз на 1%. Зараз воно все впало, і це вже не цікаво. Це вже зараз в 10-12 разів. 100%. Тому, а сьогодні ці кошти, а вони ж все-таки з ринку кудись повинні піти, це гарячі кошти, вони підуть в землю. І все. Ще це серйозно, таке, знаєте, можна підходити, взагалі це розмова на круглий стіл, на декілька осіб і на пару годин як мінімум. Тому давайте до більш прикладних питань перейдемо. Як іде зараз передача землі громадам Одеської області, так? Наскільки от цей процес зараз запущений? Абсолютно нормально, 27.05 набрав чинності новий закон, зміни там, закон так званий 2194, сьогодні практично всіма землями і сільгосппризначення, і не сільгосппризначення, і в межах населених пунктів, і за межами населених пунктів апріолі розпоряджається громада. Є певні виключення, це землі оборони, це землі науки, це землі природно-заповідного фонду, але десь, умовно кажучи, відсотків 95 це сьогодні розпоряджається територіальних громад. Їм для цього нічого не потрібно робити, вони просто, скажімо так, в силу закону отримали таке право. Якщо, наприклад, навіть це право вже зареєстровано за державою, там, умовно кажучи, за обласною чи за районною державною адміністрацією, вони просто йдуть до реєстратора і змінюють це право на себе. І після того мають право цим розпоряджатися. Якщо це право не зареєстровано ні за ким, то вони вже на сьогоднішній день мають повне право розпоряджатися цією землею. І тут держава повинна зробити іншу функцію, яку вона сьогоднішній день, на жаль, поки що не в процесі. Це контроль. Я тільки хотів сказати, децентралізація завжди вимагає посиленого контролю. От який є запобіжник? Самий простий запобіжник, який ми всі очікуємо, це зміна в закон про місцеві державні адміністрації, де державні адміністрації повинні на цей перехідний період, їм повинні бути надані функції загального нагляду, які колись до 2013 року були в прокуратурі. Тому що функція загального нагляду сьогодні немає ні в кого, так склалось. Я невеликий прихильник цієї функції, яка була в прокуратурі, тому що це був такий, знаєте, механізм, можна було в будь-яку сторону поїхати. Але якщо це буде в державних адміністраціях, які, можливо, потім, як є все-таки, але для цього треба 300 голосів, щоб змінити Конституцію, щоб ми перейшли там до префектур, так як це було виписано, як це. Але на сьогоднішній день всі ці функції можна 226 голосами делегувати обласним державним адміністраціям, змінивши закон про місцеві державні адміністрації. Чому у нас спочатку запускається процес, а потім думають про контролюючі механізми, коли там вже воно може не туди піти, як то кажуть. Костянтин, ми молода держава, об'єктивно, правда? 30 років будемо святкувати в цьому році. У нас є молода держава, але законодавці, з яким досвідом там сидять по 6 скликань деякі. Там не так багато таких лишилося. Зараз вже залишилося, так. Можливо, на щастя, можливо, на жаль. Але так вирішив народ, вокс популі, вокс дей. Тому так воно завжди і не тільки в нас. І в нас завжди воно так буде, тому що закони пишуться, виходячи з норм життя. Ті закони, які просто переписані як калька, переведені там з англійської, французької чи німецької мови на українську, вони тут не злітають, розумієте? Це життя. Життя, воно кожен день, воно ж змінюється. Ми стикаємося з тими загрозами, яких ніколи не бачили. Ми дивимося зараз Олімпійські ігри в Токіо, і вони називаються Токіо-2020, хоча вже 2021. Ми бачимо, які там заходи, всі ці... Ми бачимо, що навіть на нагородження виходять спортсмени, і вони в масках.
навіть їхню посмішку, так як завжди ми дивилися, ми сьогодні не можемо повноцінно побачити. Ну, зрозуміло, що світ змінюється, так. Тому, мені здається, ми розмовляємо з депутатами, ми там з ними спілкуємося. Угу. Перед пленарним тижнем ми з ними маємо, з депутатами Донецької області, це майже 20 чоловік, якщо брати мажоритарчики плюс списочники, у нас є чат, де ми спілкуємося, де ми їм перед початком пишемо, які важливі для нас законопроекти, просимо їх підтримати. Я думаю, що все-таки восени зміни в закон про місцеві державні адміністрації, зміни в закон про місцеве самоврядування будуть введені, тому що на сьогоднішній день є районні державні адміністрації, наприклад, да? Функціонал у них начебто є по старому закону про місцеві державні адміністрації, але в них нема жодних важелів впливу практично, тому що вони стали осторонь бюджетних відносин. Всі бюджетні відносини громади напряму з державним бюджетом мають, з Міністерством фінансів. І район тут взагалі, він просто, як то кажуть, стоїть і дивиться. Випав, так, да. Із системи. Да, і ті ж, така ж ситуація з районними радами, про що вже багато разів говорилося. Тому ми там взагалі повноваження не зрозумілі. Ми так. На сьогоднішній день дуже тісно співпрацюємо з громадами, допомагаємо громадам. Наприклад, буквально вчора, ми бачимо, що там, умовно кажучи, ну, затока, курортний населений пункт, ми бачимо, що там, скажімо так, автомобільні корки, особливо на вихідні, починаються практично за Чорноморськом, для того, щоб туди доїхати. Нічого, поїхали, подивилися, підказали, де щось зробили, де не почули, послали земельну інспекцію, екологічну інспекцію, для того, що треба десь допомогти громадам. Вони часто просто не знають, що робити. Воно до них, знаєте, іноді отак прийшло, а що з цим робити? Воно не вміють розпоряджатися, так, потрібен досвід. Нагадувати про один такий чудовий анекдот, який колись наш мер розповів по телебаченню. Ну так, я пам'ятаю, хто кому треба, теж згадає. У нас буквально хвилина залишається, так. Є ще дуже важлива проблема – це рейдерство. От чи відкривають нові можливості, нові зміни до законодавства, нові можливості для аграрних рейдерів? Скажу так, на сьогоднішній день, тільки дуже коротко, відміну від попередніх років, поки що ми не бачимо якихось суттєвих негативів по цьому. Але ми змінюємо зараз, оновлюємо состав, склад антирейдерської комісії. У нас є так званий штаб оперативний, але поки що, можливо, всі не можуть десь там прилаштуватися до всього цього зміни. Але на сьогоднішній день питання не стоїть так жорстко, як воно стояло в декілька попередніх років. Чи співпрацюєте ви з правоохоронними органами? Безумовно, і не тільки в цьому питанні. Угу. Абсолютно нормально співпрацюємо і є абсолютне розуміння з усіма правоохоронними органами, тому що ми місцева державна адміністрація, відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації, голова місцевої державної адміністрації координує діяльність всіх інших підприємств, організацій, установ, незалежних форм власності на території регіону. Тому ми єдина команда під керівництвом Сергія Рафаїловича Гриневецького, які чітко бачимо, що треба зробити, в принципі, робимо, оцінювати нас будуть люди, але оскільки ми місцеві, то ми, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб це зробити якісно. Олег Михайлович, я вам дякую за цікавий ефір, дякую, що прийшли до нас. Дякую. Я нагадаю, що на студії був Олег Муратов, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації. Студію провів Костянтин Гречаник. Залишайтеся з репортером.